буде 10 команд, будуть з міста Одеси, Ірпеня, Хмельницького, Рівного, Кривого Рога, тобто зберуться 10 найкращих команд, які попали у фінал. Цими роками народження 2 роки назад були в фінальній частині. Фінальна частина складається з 2 турів. За підсумками першого туру, фінальну частину команди розіб'ються на 2 п'ятірки. Одна буде грати в наступному турі з 1 по 5 місце, а друга п'ятірка буде грати з 6 по 10.